Люди зі східних регіонів України вже звикли до постійної небезпеки. Тривожно, там в будь-який момент можуть почати просто стріляти. Там постійно слышиться пулемет на очереди, ну і ракети літають. Обстановка тривожна. 10 февраля ви знаєте, що відбувалося. У нас там було багато жертв в місті. Дітей неділю боялись випускати, звісно, на вулицю. Ну, жити як-то треба. І, ну, які міри безпеки ми можемо соблюдати, не ходимо, звісно, в людні місця. Ну, жизнь продолжается. Мы живем как на вулкане. Идет, да, активная миграция, то есть многие выезжают из нашего города, но очень много беженцев, которые из горячих точек, наоборот, в наш город приезжают. Звикли и до болісних утрат. Шахматиста одного зацепило нашего, там, да, он в милиции работает, в ППС на улице Ленина был. Вот. Майора убило милиции, с ним был. Но он был прикомандирован из Винницы. Последний день командировки был. Он там спас девушку, вроде его вытащил, а сам погиб. Та щасливі, що тут у Хмельницькому згадали, що таке справжнє спокійне життя. Адже у рідному місті про це й годі думати. Знаете, что самое такое важное? Мы вчера идем вечером по городу, и гуляют люди с маленькими детьми. Говорю, Влад, ты гуляешь, он самый старший вечером. Говорю, ты видишь у нас людей с детьми? Он говорит, ну у нас не гуляют люди вечером. Каждый старается добіжать дому і сидіть дома. Та вони радіють за побратимів і сподіваються, що мир запанує на всій українській землі і все буде як раніше. Всі хочуть, щоб поскорее все закінчилось, щоб якби наступив мир, щоб все вернулось, от як було. Люди настроєні за Україну, це однозначно. Ну, я не знаю, за всіх не буду говорити, ну, більше навіть не знаю, яка частина. Ну, всі хочуть жити в Україні, і ну, всі проти війни. Адже Україна єдина. Одна. І хотілося б, щоб одною залишилися, звісно. І наш народ багато що об'єднує. В першу чергу земля, потім мова і традиції. Це саме основне – люди. Всі повинні це розуміти. Дух, який тут є на цій землі, який споконвіков він був. Не нужна війна, не нужна все це, що проходить в нас. Дай Бог, щоб воно закінчилося, щоб люди не гинули, а гинуть самі молоді люди. Ми всі однакові. От я із Чернігівської області, я приїхав ось сюди, на Хмельниччину, всі люди общительні, всі люди добродушні. Приїдьте до нас, у нас теж таке саме. Ми українці, ми єдині, у нас єдині корні, і ми завжди повинні пам'ятати, де захована, де лежить наша поповина, де наші прапрапрадіди. І цей розподіл, це дуже неправильно. Ми об'єднуємо те, що ми живемо в одній державі, перш за все, да? Що цілі у нас, мета повинна бути одна. Ну, оскільки люди завжди во всі времена були різні, мабуть, у нас трошки є те, що нас і роз'єднує. Але основне, звісно, ми повинні думати, що живемо в одній державі, повинні бути разом. Я бажаю Україну, мені все одно, яка вона з якої сторони, західна, чи центральна, чи східна. Слава Україні!